Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Грабанчук. І зараз поговоримо про таке. Зелені красуні на смітник у Дніпрі, треба здавати живі ялинки, локації, куди саме, та взагалі про наслідки сезону новорічних ялинок. Сьогодні в наших гостях про це говоримо з Єгором Худяковим, представником департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Пане Єгор, вітаємо вас. З Володимиром Тригубовим, начальником управління споживчого ринку департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради. Вітаю вас. Та Ярославом Крисько, заступником директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Я вас ще раз вітаю. Що ж, пане Єгор, почнемо з вас. Куди у Дніпрі можна віднести ялинку, якщо вона вже висохла і пора її позбуватися? На сьогоднішній день у нас в місті существує 63 пункти, 63 адреси, куди можна приносити своїх зелених красавиць після Нового року. Вони знаходяться во всіх районах. Як правило, це площадки около мусорних баків, так називаємо площадки для негабаритного мусора. Люди сносят туда елки, накапливается определенное количество, и, как правило, после 19 числа, после крещения, начинается массовый выброс елок. И эти точки объезжают наши бригады вместе с техникой и уже, собственно, занимаются переработкой этих насаждений. Как много уже ялинок принесли? На сегодняшний, по состоянию на вчера, тенденция такая, что елок достаточно мало. Но я думаю, что это в первую очередь связано с тем, что очень сократилось количество покупаемых елок, и люди все-таки переходят на, горожане переходят на искусственные. Вот вчера на одной из таких площадок было порядка 10 штук. То есть пока это 2, 5, 10 штук, но массово они появятся уже после 19 января. Что потом происходит с ялинками, когда их забирает бригада? Их перерабатывают на месте, приезжает специально дробильная техника, перерабатывает эти елки в щепу, и в дальнейшем эту щепу используют для подсыпки корневой системы уже существующих живых растущих деревьев. Мы ежегодно, уже второй год, в рамках акции «Днепр цветущий» высаживаем саженцы деревьев, и эту щепу используем для подсыпки, для того, чтобы эти саженцы могли перезимовать. Ранее эти елки использовали для отопления в нашем коммунальном предприятии «Зооконтроль», и я думаю, что если сейчас их будет достаточное количество, тоже будет такая практика будет рабочей. Вот. А так мы перерабатываем их на щепу в основном. Тобто фактично ялинку, яку людина виносить, вона потім у переробленому вигляді може побачити десь в якомусь сквері. Да, абсолютно вірно, да. Пане Ярослав, як ви вважаєте такий спосіб, наскільки екологічний? В принципі, дивіться, почнемо з того, що щороку департамент екологічної політики Дніпровської міської ради закликає все ж таки городян відмовитись від не екологічних способів прикрашання наших будинків, і відповідно найекологічнішим це саме купівля зеленого дерева у горщику, оскільки його можна прикрасити і потім знову ж таки висадити або у себе на присадибній ділянці, а хто проживає в багатоквартирних будинках, це можна зробити у найближчій зеленій зоні. Тобто це такий довготривалий процес, який саме не призводить до екологічних наслідків. Відповідно, будь-яка наша діяльність викликає вплив на негативний вплив на навколишнє середовище, як ми це називаємо, так званий вуглецевий слід, відповідно, що стосується живих дерев. Тобто та ялинка, яка куплена, жива зелена ялинка, не в горщику, яка куплена на наших ринках, відповідно, після потрапляння на звалище, виділяє
зокрема вуглекислий газ, і ця сума, цей розмір виділяємого вуглекислого газу становить близько 16 кілограм. Це на прикладі двохметрового зеленого дерева. Також виділяється метан, який руйнує наш озоновий шар і, відповідно, не завжди є добре. Тому, як ми рекомендуємо, зокрема, найкращим способом саме утилізації новорічних дерев, це саме віднести їх до пункту приймання таких дерев. Як от сказав мій колега пан Єгор, про те, що у нас в місті достатньо цих пунктів, їх на сьогоднішній день 63, і відповідно городяни, які купують ці новорічні дерева на у пунктах продажу цих дерев, відповідно, можуть і все ж таки повинні для того, щоб в подальшому подарувати якби друге життя і не зменшити цей вуглецевий слід, все ж таки повинні донести до цього пункту збору ялинок своє новорічне дерево. Тобто таким чином вони зменшують цей вуглецевий слід і все ж таки роблять добру справу у вигляді подальшого процесу мульчування. Тобто наших клумб, наших зелених зон, оскільки наше місто щороку стає зеленішим, стає красивішим, і відповідно давайте все-таки будемо цивілізованими, не викидувати ані в невстановлених місцях, зокрема, як у нас деякі городяни полюбляють викидувати з вікна ці ялинки. І що стосується взагалі рекомендацій щодо поводження з зеленими красунями, які слугували прикрасою на новорічних святах наших городян. Відповідно, дуже багато порад, це, зокрема, починаючи від лікувальних таких заходів, прибирання приміщень, приймання ванн, навіть можна з ялинки зварити мило. І також хотілося привести, як завжди, приклад міжнародної практики саме утилізації живих дерев. На цьому прикладі можна назвати Німеччину, і там чітко цей процес регламентований. І в перший-другий тиждень січня можна здати ялинку. От наше місто, знову ж таки, можна спокійно називати європейським, оскільки ми повторюємо практику цивілізованих європейських країн. І також в Німеччині існують такі пункти прийому зелених ялинок. Лише чітка, сувора заборона ламати ці дерева, тобто залишати на них будь-який декор або упаковувати до пластикових пакетів. Тобто дерево повинно бути очищене від декору і не упаковане в будь-який пакувальний елемент. Відповідно, другий етап – це починається вже в другій половині січня, і відповідно, хто не встиг здати, наприклад, своє новорічне дерево, яке вже відслугувало у якості декору будинків на свята, відповідно, мають змогу самостійно відвести до підприємств. Що з ними роблять? Тобто його переробляють так само, як у нас, переробляють його на щепки, відповідно, за допомогою яких потім опалюють приміщення, а відповідно голки використовують у якості добрива. Так само, хто має присадибну ділянку, має змогу відповідно використати у якості захисного шару саме новорічне дерево, тобто це допоможе зберегти тепло ґрунту взимку і відповідно вологу, якої в нас не завжди вистачає в літній період, коли в нас засуха.
Якщо ялинку спалювати, живу ялинку спалювати власноруч, наскільки це шкідливо для ні в якому разі на території міста, згідно чинних правил благоустрою території міста, ялинка це фактично у нас вже та ялинка, яка відслужила свою місію, це є відход. А з спалювання відходів на території міста і взагалі на території країни, оскільки є правила благоустрою міст України, в нас є свої чинні міські правила благоустрою території міста Дніпра, які затверджені ще рішенням Дніпровської міської ради у 2013 році і, зокрема, забороняється спалювання будь-яких видів відходів. Добре, пане Єгор, до вас ще питання. Чи були випадки, коли дерева не очищені або на них залишався новорічний дощик і інша мішура? Чи були такі випадки і що в такому разі роблять комунальники? Да, действительно, такие случаи существуют. С елочными игрушками и украшениями выбрасывают, конечно, редко, но для того, чтобы компактно и удобно вынести достаточно там, большую елку из дому, люди все-таки прибегают к тому, что они упаковывают ее в полиэтиленовую пленку, в пленку, в пакеты. В этом случае наши сотрудники, которые занимаются переработкой этих елок, они это все снимают и утилизируют отдельно, то есть перерабатывается исключительно само дерево вместе с иголками. Стараемся избавляться от этого. Хотелось бы напомнить, что ознакомиться с вот нашими адресами можно на интерактивной карте, которая находится на сайте городского совета, на официальной странице департамента жилищного хозяйства в Фейсбуке, и также просто на сайте городского совета в виде списка. Каждый житель нашего города найдет самую близкую локацию к своему дому и самое удобное место для того, чтобы сдать свою елку на переработку. Еще раз, будь ласка, уточни, до какого числа можно приносить ялинки на локацию? Определенной даты нету, потому что, вы знаете, у нас есть люди, которые могут не выбрасывать их чуть ли не до лета, но, как правило, это середина февраля, в середине февраля их становится все меньше и меньше, но мы будем перерабатывать, пока не переработаем все выброшенные елки. Дякую вам, пане Володимир. Ну що, розповідайте, так, ми всі бачили ці фотографії, всі ці локації там, де за собою не прибрали. Як міська рада чинить з такими так власниками точок, як їх було багато? Взагалі, яка ситуація була в цьому році? Розкажіть. В этом году предпринимателям было предложено исполкомом, городским советом 148 адресов, где можно было торговать елками, живой елкой. Но в этом году, вот мои коллеги тоже на этом сделали акцент, всего 116 адресов было, где производилась продажа. Были заключены договора, 116 договоров. Но после себя, скажем так, 1 января оставились только две точки. Оставили именно живые елки, оставили там поддоны, которые не были проданы. Этих предпринимателей, на них были составлены протоколы по 152 статье административного кодекса за нарушение правил благоустройства. И я сомневаюсь, что эти предприниматели теперь на следующем году смогут получить договора, потому что оказались недобросовестными. Ну, штраф у них будет ориентировочно от 340 гривен до 1340, это как примет админкомиссия. Незаконных точек продажи в этом году, на удивление, честно говоря, была только одна точка на Калиновой. Туда, когда мы ее выявили, вызвали полицию, полиция произвела изъятие этой незаконной елки. Ну, вот так вот. Угу. Ось така ситуація. Це якось документується так, ті ну, власники торгівельних точок, які залишили після себе? Да, да. Естественно, на них составляється протокол. В протоколі всі дані є, ну і плюс у нас же є дані ті, які в договорі. Ми, согласно цих договорів, розуміємо, хто оставив після себе неубрану ёлку. А чи були випадки, якщо, наприклад, 31 числа
А ялинки не просто покидали, а просто взяли їх, спалили, аби тільки людям не віддавати. Чи були в нашому місті такі випадки? Адже по Україні деяка, на жаль, є відомо про це зі ЗМІ. В Дніпрі не було таких случаїв, щоб хтось спалював. Були случаї, наоборот, коли ялинку віддавали либо за символічну ціну, либо взагалі роздавали. Це було 31 числа, було на деяких точках таке було. Пане Ярослав, до вас так. Ще питання останнє. З чим все-таки ви пов'язуєте, так, як пан Ігор сказав, зменшення популярності живих ялинок? Ну, в принципі, в першу чергу слід назвати економічну ситуацію, оскільки новорічні дерева в нас є не зовсім дешеві. Друге, це вже все ж таки зростання екологічної свідомості громадян. Департаментом екологічної політики, зокрема, проводиться перед Новим роком от на наших сторінках і у мережі Facebook, і за допомогою телеграм-каналу проводяться все ж таки масштабна роз'яснювальна робота щодо саме як ми можемо зменшити цей наш вплив на екологічну ситуацію нашої планети. Оскільки ми повинні завжди пам'ятати, що планета у нас одна, природа у нас одна, і місто наше улюблене у нас одне. Тому дуже багато з кожним роком зростає все ж таки популярність купівлі зелених дерев у горщиках. Також дуже багато людей, ми закликали, що якщо люди використовують все ж таки штучну ялинку, для того, щоб зменшити цей вуглецевий слід, її потрібно використовувати не менше 10 років. Про це ми писали і в наших мережах. Тобто це такий крок саме до зменшення впливу на навколишнє середовище. Тому все ж таки черговий заклик до наших городян берегти нашу природу, берегти нашу планету і якомога менше забруднювати наше місто. На такій позитивній ноті ми закінчуємо наш телеефір. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Ігор Худяков, представник департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради, Володимир Тригубов, начальник управління споживчого ринку департаменту торгівлі та реклами Дніпровської міської ради, та Ярослав Крисько, заступник директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Говорили про те, куди в Дніпрі треба ставати живі ялинки, як вони впливають на середовище, якщо їх, наприклад, спалювати, та взагалі про наслідки сезону новорічних дерев у Дніпрі. Також хочу проанонсувати наші завтрашні прес-конференції. Об 11.15 ми поговоримо про перебіг будівництва нових станцій метрополітену у Дніпрі. А о 12.15 ми розкажемо вам, що треба робити, перш за все, коли ви отримали травмування. Якщо ви бажаєте долучитися до наших прес-конференцій, запропонувати вашу тему або ж задати ваші питання, наразі на екрані ви бачите номера телефонів прес-центру та наші соціальні мережі. Дзвоніть нам та пишіть, пропонуйте теми, ми побачимо та все будемо висвітлювати. Мене звати Анна Гребенчук. Дякую за увагу.